У Тернополі відзначили День прапора на театральному майдані, освятили та підняли національний стяг. Духовенство, влада та громада разом молилися за мир в Україні. Святкування на головному майдані Тернополя розпочали із молитви, привітання голів обласних рад та держадміністрацій, а також тернопільського міського голови. Разом із дітьми загиблих у зоні АТО-бійців керівництво області підняло прапор України. Для нас, як для християн, одним з основних символів є хрест, але для нас, як українців, синьо-жовтий стяг є символом нашої перемоги. Агресор, який, прийшовши на українську державу, зміцнив кожного з нас, тому що ми можемо цей блакитно-жовтий прапор підняти і сказати з гордістю, що ми є послідовниками своїх предків, в яких завжди за основу було Бог і Україна. І цей стяг, який освячений в сьогоднішній день тут нами спільною молитвою, є уособленням нашої приналежності до українського народу. В цей день ми згадуємо 1990 рік, коли вперше український національний прапор був піднятий над будівлею Тернопільської міської ради. В цей день ми говоримо слово вдячності, шани і поваги всім тим, хто стояли у витоків боротьби за незалежність і українську державність. У ці дні ми кажемо слово вдячності і низько схиляємо голови перед горизмом тисяч українців, які сьогодні, не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, під українським державним прапором воюють з загарбником і оберігають нашу державність. 25 років незалежності заставили нас бути народженими вільними. Вільними тому, що багато поколінь українців віддавали своє життя за територіальну цілісність нашої держави, віддавали життя за Україну. Наш синьо-жовтий стяг над нашою землею – це є одвічна мрія наших предків про свободу і розбудову нашої держави. І сьогодні для нас, для сучасних українців, це є символ волі і незалежності нашої держави. До проведення заходу долучилися військовослужбовці, правоохоронці та представники громадськості. Після урочистої частини церемонії присутні поклали квіти до пам'ятників відомих українських діячів.